Не, ну тяжело что-то. Хорошая игра была. Болельщикам интересно было посмотреть. Так, в плане подготовки нормальный спарринг, приближенный к чемпионату. А перед грою були певні кадрові проблеми, так ціла серія футболістів не змогла зіграти. От це відобразилося чи ні? Ні, ну в принципі, зараз колектив підібрали рівноцінні заміни. Ребята самі розуміють, це лучше зараз ці травми, ніж по ходу сезону. Так, поки є ким заміняти. А наскільки ви задоволені самим стартом, ну от саме цим турніром? Та ми давно вже готуємося, не тільки на цьому турнірі, ми вже зіграли 3-4 до турніру. В принципі, нормально, все по плану готуємося. А готуєтесь до чого? Боротьба лише за чемпіонство чи які завдання у команди? Ну, за високі міста, а там посмотрим, якщо в прошлом сезоні, особливо Уманський регіон, коли приїжджаєш, там симпатії суддів і все, так посмотрим, тяжело.